У вересні минулого року Рахівщиною пронісся потужний буревій, в результаті якого з деяких будинків просто позривало дахи. У самому Рахові без покрівлі залишилося декілька багатоповерхівок. Люди кажуть, що дуже важко пережили осінь. З даху текло, постійна сирість і холод. Буря була, там позносили тут над нашою кришою, там познімали десь 10 шиферин там. Та почали капати і в хату, розумієте. Проте місцеві не нарікали, оскільки їх відразу заспокоїли про реставрацію дахів. І їх відремонтували. Повністю оновлена кроквяна система, дахи перекриті новим профнастилом. Ми отримали кошти із спеціального фонду, мовити, за державний бюджет на так звану роботу по аварійно-відновлювальним роботам. Місто отримало кошти в розмірі 3,6 мільйона гривень на 10 об'єктів, які розташовані на території міста, які постраждали внаслідок буревію. Загалом у місті відновлено дахи 9 багатоповерхівок та капітально відреставровано підвісний міст, який також постраждав внаслідок стихії.